На подвір'ї Миколаївської школи номер 6 тривають останні приготування. Софія Орехова – одна із тих, для кого сьогоднішній дзвінок пролунає востаннє. Після закінчення школи дівчина мріє вступити до Київського національного університету культури. Хоче бути культурологом. Сьогодні взагалі-то я відчуваю дуже змішані емоції, тому що, ну, випускниця все ж таки. Дуже незвично випускатися з школи. Не дуже зручно те, що останній дзвоник сьогодні, а не 31 травня, тому що тільки вчора були екзамени, вони ще будуть, і незручно готуватися, це дуже збиває з пантелику. Мати Софії не стримує сліз. Знаєте, емоції змішані. І засмучення, і радість водночас. Але, звичайно, більше радості, тому що моя дитина виросла, і тільки хочеться, щоб вона далі могла себе якось проявити в житті. Розпочали лінійку. Вчителі, батьки співають гімн України, потім вітальне слово від керівництва навчального закладу. Дозвольте мені сьогодні привітати всіх нас з великим святом. Святом завершення навчального року і святом останній дзвоник. Не на камеру заступниця начальника управління освіти Світлана Макарова каже, офіційної та чіткої визначеної дати для відзначення останнього дзвоника немає. Обирати дату можна будь-яку – від 24 травня до кінця місяця включно. Кожна школа хвалює її індивідуально. В зв'язку з тим, що сьогодні наші директори шкіл мають автономію, тобто вправі самостійно вирішувати ці питання, не погоджують навіть даже з управлінням освіти, то одні директори прийняли рішення в своїх колективах, що вони закінчують навчання 24-го, другого 31-го. Це право директорів шкіл. Для Миколаївської школи номер 57 останній дзвоник пролунає 31 травня. Ми прийняли, прорахували, що навчальний рік повинен мати 35 навчальних тижнів. Якщо не враховувати вихідні дні, святкові дні, то в нас ми не виходимо на цю кількість годин. І треба проводити ущільнення, значне, скажімо так, ущільнення. Тому було прийнято рішення подовжити навчальний рік. Ще 19 шкіл Миколаєва відсвяткують останній дзвоник 31 травня. Ніна Булах, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.